Американські санкції проти Північного потоку-2 подіяли. Головний підрядник «Газпрому» швейцарська компанія «Олсіс» оголосила сьогодні, що призупиняє роботи з будівництва. Що це означає і якої думки про це Європа, розкаже Олена Абрамович. До завершення будівництва газогону в обхід України «Північний потік-2» залишилися лічені місяці. Тому надій, що санкції США зможуть якось зупинити цей проєкт, було небагато. Проте Вашингтон таки довів справу до кінця і запровадив обмеження щодо задіяних у будівництві європейських компаній. І не безрезультатно. Вже через кілька годин після підписання закону президентом Трампом відреагував ключовий підрядник «Газпрому» – швейцарська компанія «Олсіс». «Олсіс» призупинила свою діяльність у проєкті трубопроводу «Північний потік-2». Компанія діятиме згідно із нормами закону щодо припинення робіт та очікує вказівки, у якій будуть необхідні нормативні, технічні та екологічні роз'яснення від відповідного органу США. «Олсіс» оперує 6 суднами, які прокладали труби на глибоководних ділянках. Росія теж має подібне судно, проте завершити проект тільки такими силами буде складно. Крім того, санкції б'ють і по інших учасниках проекту. Усі вони пов'язані з доступом цих компаній до американського ринку, транзакціями через тамтешні банки тощо. Тому ці санкції справді болючі для компаній, задіяних у будівництві. В Європі до таких кроків американського президента ставляться неоднозначно. В той час, як, наприклад, Польща чи Словаччина вітають санкції, Німеччина та Нідерланди і низка інших країн, задіяних у будівництві «Північного потоку», проти. Міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас днями назвав дії Вашингтона зовнішнім втручанням і наголосив, що європейська енергетична політика має вирішуватися в Європі, а не в США. Сьогодні ж відреагували і в офісі Ангели Меркель. Уряд відкидає такі екстериторіальні санкції. Вони вражають німецький та європейський бізнес і є втручанням у наші внутрішні справи. Ряд європейських країн вбачають у діях американського президента і корисливі наміри, пояснюють експерти. Тож у цілому в ЄС санкції США сприймають негативно. Велика частина німецького бізнесу, а також нідерландського та австрійського, успішно створили враження, що ці санкції – просто імперіалістична гра Трампа з Європою з метою продавати скраплений американський газ Європі як альтернативу дешевому російському газу. «Газпром» поки що ніяк не відреагував на новини про відмову швейцарської компанії співпрацювати далі. Проте група, що стоїть за «Північним потоком-2», заявила, має намір завершити будівництво. Таку саму заяву зробили і в російському МЗС. Мовляв, продовжать працювати попри будь-які санкції. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».